¿Sí? Ага, і попередила. Два. Як допомогти дитині гармонійно розвиватись, бути здоровою та енергійною? Гімнастика є одним з найдавніших видів фізичних вправ. З'явилась ця система ще у стародавній Греції, де був поширений культ здорового тіла і метою її був загальний фізичний розвиток та самовдосконалення. Гімнастика здобула популярність ще за античності, ставши олімпійським видом спорту, і залишається такою ж актуальною і сьогодні. Інна з 4 років займається гімнастикою. До того ж, вона танцівниця і тренує дітей по цих 2 напрямах. Почему гимнастика? Потому что тут более тяжелые, ну как бы более акробатические трюки, более интересные, более разнообразные. И благодаря гимнастическим трюкам их можно включать и в танцы, то есть ставить интересные постановки. Плюс гимнастика – это, естественно, гибкость, грация, красота тела, крепкие мышцы. Чем корисна гимнастика та як проходять тренування? Детки начинают, естественно, с разминки для того, чтобы можно было продолжать. Дальше идет разные аэробные упражнения, кардионагрузки, то есть это бег с подниманием колен, захлестами и так далее. А потом уже идут упражнения более акробатического характера. Это и кувырки, и мостики, и планочки, и стойки на руках. Для початку занять гимнастику вікова межа 7-8 років. Тому не зволікайте, якщо бажаєте отримати результати. Гимнастика дает отличное настроение, хорошую, правильную осанку. Многие родители задают вопрос, как поправить осанку. Крепкие мышцы, крепкий мышечный каркас в области позвоночника, это очень важно и для здоровья. Если правильно заниматься, как бы с раннего возраста, то можно навсегда забыть про болезни. Также это дает повышение самооценки, так как детки выступают, они заниматься не могут то, чего не могут их сверстники, которые не занимаются. Естественно, у них повышается самооценка, они получают медали. Плюс это отличное настроение, как бы психологический тоже фактор. И здоровый образ жизни. Знайомтеся, це Саша та його матуся. Сашкові 5 років, він вже рік займається спортивною гімнастикою. Спочатку хлопець хвилювався та соромився, не бажав приходити сюди, а зараз з нетерпінням очікує нових занять. При помощі гімнастики он научился и уже с собой владеть, и на шпагатик там, и ножку задирать, и спиночку, и осаночку ровненько держать. То есть в этом, да, большой плюс ее. Потому что я люблю это. Але не варто забувати, що окрім розвитку гнучкості, координації та артистичності, у спортивній гімнастиці є свої ризики та протипоказання. Якщо сьогодні ми будемо говорити у спортивній гімнастиці, то это вид спорта, который требует больших физических нагрузок, большой эмоциональной подготовленности ребенка. Что касается гимнастики, да, безусловно, это заболевания сердечно-сосудистой системы, врожденные пороки, все заболевания костно-мышечной системы. На що треба звернути увагу батькам, якщо ваша дитина бажає займатися гімнастикою? Независимо практически от вида спорта, основное, что необходимо сделать родителям – определить уровень здоровья. Этот уровень здоровья определяется врачами семейной медицины и врачами-педиатрами, у которых наблюдаются детки, начиная с рождения. Наш експерт розповіла, що загальна фізична підготовка дитини можлива та потрібна з самого раннього віку, але професійні заняття спортивною гімнастикою мають визначений законами України вік. Для дівчат – це 5-літній возраст, для мальчиків – 6-літній возраст. Також юні гімнастичні таланти можуть стикнутися з білі у м'язах, невдалими приземленнями або навіть падінням зі снаряду. Ризик травм збільшується, якщо не контролювати тривалість занять. Заняття можуть бути, в принципі, 3 рази в тиждень, не більше 30-45 хвилин, тому що концентрація уваги у цих дітей не дозволяє займатися набагато більше.
Гімнастика – корисний вид спорту і допоможе вашій дитині не тільки гармонійно розвиватися, добре почуватись та мати гарне, сильне тіло, а й виховує сильну особистість. Самая большая польза, что ребенок понимает свою ответственность сам перед собой. Он знает, что определенные часы он должен посвятить тренировке своего тела, своего духа. Ребенок становится самодостаточным. Он понимает, что своими способностями, своим трудом он достигает определенных результатов. Дякуємо нашим експертам та зауважимо, що будь-яке захоплення або хобі складається не тільки з задоволень, а й з величезної праці. Тому бажаємо вам та вашій дитині олімпійської витримки, здоров'я та успіху!